На урочисту лінійку заводять першокласників. Вітальні слова від представників обласної та міської влади, директор школи отримує сертифікат. Перерізають стрічку. Раз, два, три! Опа! Ура, ура, ура! Учні заходять на перший урок, а всі бажаючі дивляться, як відремонтували школу. Серед першачків сьогодні Ангеліна Вангеласт. Дівчина каже, прийшла робити щось розумне. Я прийшла в нову школу вчитися, розукрашувати, дізнаватися нове і робити... І робити щось розумне. Бути доброю і розумною дуже добре. Мені сподобалася вчителька і перший урок. Олексій Руди колись сам закінчив 36-ту школу, а сьогодні привів до першого класу сина Михайла. Я хотів, щоб син сюди йшов. Я хотів, щоб син йшов сюди. А при тому, що ще зробив ремонт і поруч живемо ми тут, все збіглося так. Ми прийшли, допомогли привести до ладу школу, помили кабінети, коридори, ну тобто допомагали, щоб діти якомога швидше приступили до занять, щоб все вийшло і щоб все було добре. За парти загальноосвітньої школи номер 36 у новому навчальному році сіли 250 учнів. Ремонт був якісний, завершився своєчасно. Про 5 років ми чекали цієї події і зараз створені всі умови для того, щоб діти розвивали свої здібності, таланти, можливості. На сьогоднішній день сіли 250 чоловік, але бажаючих дуже багато. І сьогодні приходила навіть оформлятися в школу. Сподіваюся, що ми дійдемо до норми. Норма 380 дітей в закладі. У відремонтованій школі всі меблі нові, парти для першачків подвійні, старого зразка. Заклад вже має підручники за програмою нової української школи. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.